На жаль, насильство – це проблема у всьому світі. І Україна не є винятком. Фактів домашнього насильства фіксується дедалі більше з кожним роком. Насильство не знає меж та кордонів, раси та національності, гендерної ознаки. Ця проблема стосується кожного. Насильство може бути зовсім поруч, предметом насилля може стати будь-що, а кривдником може бути привітний на перший погляд сусід. Наодинці зі своїми проблемами не мають залишатися і діти. Якщо вони не можуть звернутися по допомогу до тих, хто поруч, то для них діє національна дитяча гаряча лінія. А я про це від друзів почув. А я в інтернеті знайшла. А я від мами дізнався. А я про це від вчителя почула. А я це по телевізору бачив. А я в підручнику прочитала. А у нас в школі плакат висить. Про що це ви? Про дитячу гарячу лінію. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» було створено сайт «Річ у тім». Предмети насилля ми можемо бачити щодня у себе вдома, але для когось вони стали уособленням особистого жаху. Адже до кінця життя будуть асоціюватися з домашнім насильством. У рамках проекту відомі авторитетні люди нашої країни, долучившись до нього, розповіли різні реальні історії домашнього насильства. От і знову нові шви на обличчі, нові шрами. Сьогодні йому не сподобалася курка, яку я приготувала. Так завжди було. То чашка в мене летить, чай надто гарячий, то тарілка з супом недосолена. То кастрюля, я вже й не пам'ятаю, чому. Мені на вулицю вийти соромно. Хочеш, дам тобі номер соцслужби? Вони можуть допомогти з притулком для жінок, сказала раптом сусідка. А я стою, як дурна, мовчу, реву. Хочу, мабуть, хочу. Ми завжди були не схожі. Він навіть соромився мене. «Ні, це не мій брат», – казав іноді. «А ми двоюрідні, просто у нього біцуха і бої без правил. А я дрищий, вчуся на біолога. А потім вона мене вибрала. Мене, а не його. Я не думав, що йому так знесе дах. Погрози, пред'яви. Якось ми з нею йшли, раптом поруч зупинилась тачка. Вискочив мій брат із битою в руках. Якесь погане кіно. Якби вона не подзвонила одразу в поліцію, я це кіно вже не додивився би. Постраждалі від насильства не мають залишатися наодинці зі своєю проблемою. Річ у тім, що ви можете врятувати чиєсь життя, якщо не залишитесь осторонь. Часто постраждалі замовчують проблеми. Не терпіть насильство. Звертайтеся по допомогу. До поліції за номером 102, на всеукраїнську гарячу лінію за номером 1547 та по безоплатну правову допомогу 0800 213 103. Жителі Сміли, які постраждали від насилля, можуть звернутися за допомогою у Центр соціальних служб за номером 047 33 27 40 з мобільного та 27 40 зі стаціонарного телефону. Вихід завжди є.